На світ народжується нове життя, а отже, життю бути. Одночасно троє богатирів народилось у Дніпрі в одному з пологових. Новоспечена матуся зізнається, не вірила, коли УЗД показало трійко хлопчиків. А зараз не натішиться своїми первістками. Медики кажуть, у їхній практиці двійнями не здивувати, а от трійню востаннє до їхнього медзакладу лелека приніс вперше за 25 років. Про родинне щастя в Кубі – далі в сюжеті. Дамір, Тимур та найменшенький Мирон. Днями в одному з пологових Дніпра народилась трійня. Молода матуся Оксана каже, про сина мріяла все життя. Та й дівчинку теж хотіла. А коли дізналась, що під серцем носить одразу трьох та ще й хлопчиків, не повірила. У вас три мальчика на руках, а там є дівчинка, може, затерялась? Ні, говорить, у вас 100% три мальчика. Вагітність перенесла легко, каже Оксана. Про майбутнє поповнення дізналась напередодні Нового року. А виявилось, що під ялинкою на Оксану чекатиме трійня. Знала я где-то 25 декабря, тому що я беременна. Це, звісно, на тесті, коли увидела дві полоски. Не повірила спочатку, думала, що це якийсь бракований тест. І вирішила здати кров. Думаю, може, кров покаже правду все-таки. Да, кров показала, що все-таки я беременна. Я дуже сильно обрадовалась этому. Сходила на УЗІ, і мені доктор говорить, у вас тройня. Я говорю, да не може бути. Навіть серйозно, у тебе тройня. Трьох козачків допомагатиме нянчити бабуся. Жінка розповідає, у роду в них були двійні, а от трійня – сюрприз. Узнала на Новий год, коли дочка з зятем прийшли на Новий год, і вони говорять, бабушка, дедушка. А, ви скоро станете бабушкою і дідушкою. Хочу, щоб дочка і дітки, муж її щасливі були, здоровенькі, ну, росли на радість бабушкам, дідушкам. Матуся героїня жартує. Доки носила під серцем своїх синочків, особливих змін у звичках не помітила. Єдине, каже, її малюки виявились ласунами. Конфети з орешками – це для мене було взагалі щось нечто просто. Хоча я раніше не любила сладке. Я думала, що у мене там дівчатки. Ну, обычно девочки любят сладкое, но оказалось, что нет. Пригортає до себе синів батько Ельдар. Новоспечений татусь не говіркий, але по трійному щастю теж радіє. Подякувати їй за хлопчиків, бо Оксана справжня королева мати, народила три хлопчиків. Лікар-акушер-гінеколог, будь на якому етапі, він відповідає за два життя. Так? Він відповідає за життя матері і за життя дитини. А в нашому випадку ми відповідали за чотири життя. За життя матері і за життя трьох її маленьких дітлахів. Ми вдячні цій жінці, що вона прийшла в наш лікувальний заклад. Ми їй не кажемо прощай, ми кажемо до побачення, тому що за 3-4 роки ми запрошуємо її ще за дівчинками. Яка доля спіткатиме Даміра, Тімура та Мирона, батьки поки що не знають. Головне, кажуть, аби їхні синочки росли здоровими та щасливими. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.